Сьогодні працювали 5 локацій – 2 презентаційних та історично-урбаністичні майданчики, кіноклуб у Запорізькому обласному центрі молоді та мала літературна сцена. А також діяв книжковий ярмарок, де свою продукцію представили 21 видавництво. На одному з майданчиків сьогодні презентувала свої романи запорізька письменниця Ярослава Дягтаренко. На сьогодення я маю опублікованих 4 книги, на підході 5-та. Всі мої книги присвячені добі козацтва. Особливістю моєї творчості, що окрім художньої вигадки, я намагаюся суворо дотриматися історичної дійсності. Найбільше, чого б мені хотілося, щоб українці зацікавилися своєю історією, щоб вони її знали, бо хто не знає свого минулого, не матиме майбутнього. Ми мали проходити в Козак-палаці, як звичайно, в жовтні місяці, але через пандемію змушені було відмовитися від проведення культурних заходів всередині приміщення, і було прийнято рішення спільно з донорами. Це цього року реалізується фестиваль Толока «Гео Мейнстрім» за підтримки Міжнародного агентства з розвитку USAID. І таким чином ми вийшли на вулицю. Цьогорічна Толока має свою фокус-тему. Звісно, ми не могли обминути тему пандемії в світі і наскільки світ готовий до цих викликів. Тому фокус-тема нашої Толоки цьогорічної – це інший погляд і погляд іншого. Наскрізна така тема, де ми будемо проговорювати інший погляд на буденні речі, на культуру, на книговидання, на те, як видавати книжки, наскільки культура готова до цих викликів. Організатори заходу зробили окрему програму для малечі. Лекції для батьків, зустрічі з дітьми, зазначає Олена Заставна. Це зараз тільки початок Толоки. Попередні Толоки, які відбувалися в Козак-палаці, я всі відвідував, було цікаво. І цікаво зустрітися з письменниками, цікаво зустрітися з людьми, які люблять літературу. І купити якісь книжки. Коли цього заходу не відбулося в минулому році, це була така прогалина в культурно-мистецькому житті Запоріжжя. Те, що воно в цьому році відродилося в такій формі, ну, враховуючи ті умови, да, медичні рекомендації, то це добре. Як буде проходити, ну, поки що не зовсім зрозуміло. Ну, є представництво, є літератори, є видавництва. Є лекції. Сьогодні перший день Толоки. Власне, я хочу насамперед подивитися книжкову ярмарку. Заради цього прийшла, тому що дуже багато видавництв з усієї України приїжджають. Ну, а згодом збираємося просто погуляти, подивитися локації, які тут є. Можливо, зустрітися з друзями. Збираємося бути на Толоці протягом усього цього часу, кілька днів, кілька разів ще точно сюди повернемося. Загалом у програмі фестивалю заплановано понад 200 заходів. Толока триватиме до 23 серпня.